Друзяки, Саню ж тепер не будемо називати Саня. Його Рустам і Руслан назвали там по-своєму, перевели Саймон. Пан Саймон. Дивіться, що ми робимо такі, як я казав, проганяємо шальовку в три ряда і крутимо так от в USB. Показуємо їм, ще все не готово, і так поочередно вам показувати. І також у вас возник вопрос. Що вони, хто там мені пише коментарі? От вони так дешево согласились робити, це стоїть 3 тисячі доларів, хтось написав 110 тисяч гривень, хтось написав 70 тисяч гривень, а ти їм тільки даєш одну свиноматку. Ну я там писав, де мог відповісти, і ось зараз сидить головний самий, Рустам. Рустама я завжди оставляю під відео номер його, кому треба строїтельні роботи, там криші, миші, сараї, дома, хати, все угодно. Дзвоніть, адекватні ціни і підход до роботи, звісно, на вищому рівні. Ну це кому треба. Під кожне відео про них, про строїтелів, заходьте в відео, я оставляю їхній номер. Ми ж з тобою подружились вже, поэтому так. А скільки стоїть человеческое отношение, дружба, скільки стоїть? Є йому ціна? Нет цены дружбы хорошей и человеческому отношению. Вот и все, на этом. Да. Бо люди считают, вот это он им даст свиноматку, а они сколько будут делать. Они изначально, что Русик, что Рустам, они же до меня ездят частенько. Давай поможем, давай поможем, давай поможем. Вот так. И потом вот он говорит, я хочу купить свиноматку здоровую. І вирішили, що кажу, ну давайте поможете туди-сюди і заберете свиноматку. Отак і все. Я не вважаю їм свиноматка, скільки стоїть. А що я сказав сам по криві, це не в буквальному смислі сам по криві. Іскусственно сам по криві, це іскусственно. Береш тюбик, катетер, покриваєш і все. Ну як я і своїх всіх покриваю. Сам, без від врача, без ніякого спеціаліста. Я це ім'я введу. А там уже почало, що я сам покриваю свиноматку. Ну и мы же хотели просто так сделать тебе, не за деньги, не за чего. Да. Ну и ты по-человечески поступил, просто так даром не захотел. Да. Все равно что-то вот. Они хотят заняться, ну так как я, по чуть-чуть, постепенно купить свиноматку хорошую, покрыть ее, и чтобы были поросята свои. И все. Понятно, у них опыта нема, у них опыт з барашками, да, опыт колосальний, а по свиням вони не знають. І вони ж самі будуть спрашувати, що, як, де, по той же кормовій базі, по всьому, по поросятам, по клітці, по содержанню, я ж буду розказувати, і все. Все буде добре. Да, ну теж потихоньку почнуть, у них сарай здоровий є, такий, як у мене це для свиноматок. Вони там уголовку оборудують для свиноматки. І для поросят одразу зробити. І потім підуть. Якщо їм піде, воно їм воно подобається, вони підуть на розширення, достраювати, достраювати, достраювати. Правильно? Ну, да, конечно. Як не подобається, ой, нам не подобалось. Ну, це отак, я думаю. Так що не все заключається в деньгах. Так, деньги. Деньги сьогодні є, завтра нету. А от ми всі здесь, гості, треба себе вести хорошо на цій землі. Правильно? Да. І от. Рустам, скільки ти год живеш в Україні? З 3-го класу. З 85-го року. З 85-го року. То там пишуть теж інородці, роблять. Які вони інородці? Це наші українці. А Русик, його син, родився в Україні. Руслан звати. А батька Рустам. Ну, Сашка нашого малого, Саймон. Саймон вже, він вже Саймон сьогодні. Це в переводі Саймон. Це хорошо, уважительне. Уважительне, так. Да. Повісені. Пан Саймон. Да? Да. Да. Ну, такі, друзі, у нас плани. Ото, коротше, робимо по возможності, по мірі поступлення матеріалів. Зараз USB привезли, вату привезли. Зараз кинулись, вже шальовки нема. Тобто я вважав, ну і я вважав, що не вистачає. Треба дозаказати шальовки, треба дозаказати брус 50 на 50 і шальовка на витяжки на 3 штуки. А брус 50 на 50 на утеплення.
Вверху буде йти утепління вже на USB. Підкладка під ламінат 4 чи 6 мм, там якось кривизна, треба глянути. І мінеральна вата. Ну, а потім профліст. От так. Ну, от, от таке. Такі діла. Що ти ще розкажеш? Та що мені розказати? Ні, більше нічого розказати. Головне здоров'я і мир на... Мирно небо над головою. Небо, над головою і все. А все остальное, все рішимо. Все рішиться швидко і все. Так же хтось писав, не обіжайте Сашка. Ну, якщо б ми його обіжали, він би сюди не приїжджав кожне утро. Його ж ми насильно не заставляємо. Він кожне утро, як штик, приїжджає, все. Сьогодні на 15 минут, правда, опоздав. На 30. О, тим більше. Він роботяга. Роботяга допомагає, так. Да. Не обіжаємо. Старших уважає. Молодчик. Ну, так. Да. Йому самому подобається, їздить, робить. Ну, а там пишуть, скажи, скільки ти платиш Сашку, ну хто буде казати. Він сказав, це інтересно. Да, він каже, не треба розказувати, це моє лічне, зачем ти розказуєш, ну і не здумай казати. Обіжається, да? Та ну смисл, зачем вона людям? Ну, вони ж не пишуть свої зарплати. Так, да, напишіть всі свої зарплати. Саня, відповідь тоді на коментарі. Не будемо читати його гроші, так? Ну так, він же ж він читає коментарі, теж дивиться ролик про себе, вечором додому приходить. І читай коментарі. І отож він каже, що зачем кому воно треба, що є. Алло? А так його все устраює, все нормально. Якщо б його не устраював, він би не ходив на роботу. І не допомагав. А так ми з ним договорились, у нього зарплата кожну суботу. От проходить неділя. Ну правильно. І він щось бачить і да. Може зібрати. Ні, ми кажемо вихідний, а він каже, я все одно прийду в воскресенье. Так, да, і тоді ми кажемо вихідний. Привик, а що дома буде? Так, да, а я прийду. Ну, чи на скутер буде собирати, чи куди? На скутер. Саня, на скутер ти будеш собирати? Мотоцикл. Ну, или мото... макаку, или ежака. Руслан, выгоняй машину, поехали уже шашлыка накрутить. Что, поедешь? Да? Там мне еще шашлыка крутить сегодня, заказ. И также, дивиться, кому надо, наши местные, нововодолощане. Звоните Рустаму, если кому шашлык надо. А как, они заказывают, да? Да, заранее, минимум хотя бы на, за час. За час? Да, хотя бы за час. Смотря, який шашлык. А який є варіант? Сашинка – це мінімум час мені треба. А ще як час, так? Да? Так. Да, якщо люляй кабак, ага. Це мені треба за дві часи. А, довго люляй кабак? Так, якщо овощне, там все, і що я овощне, і окс овочі, і все остальное. В общем, там кілька видів шашлик. І кількість від людей залежить. На 10 чоловік, на 3, ну, на 6. Ну, от я ти позвонив, заказав. Потім мені їхати туди забирати, так? Да? Ні, доставка є. А, это ставка? Да. Если, ну, килограмм, если килограмм, да, ты сам приедешь за это. А, если богато? Ну да, если там от 5 килограмма, едет до 100. А если килограмм, ну обычно, да. Ты до килограмма, сам да. Приехал, забрал, да? Да, ты позвонил, готовый, да? Ну да. Приезжай, забирай. А. Так что кому надо, тоже звоним. Он в центре робе, зробив вам, поїхали, забрали, если не багато там. Я говорю, Вот, а? Давай. Да, я привезу. Что ты свистишь? Не свисти. Мерседес АМГ. Кожа, рожа, все дела. Счастливо. Так, что-то так. Ось своя збіжка, що ми купили. Купив я на потолок не десятку, а дев'ятку. 410 гривень. Ну і скидку мені трошки зробили, то дешевше. Нове 2,50 на метр 25. Ми посчитали, скільки нам треба повністю. І, ну, хороше. Дивіться. Ну, нормальний USB. Це вийшло, я взяв USB, вату, вон там вата в ангарі, і підкладка під ламінат. Оце все вийшло на весь об'єм 11 тисяч гривень. 11 600, так. Да. Ну там дорожче, ну скидку зробили, вийшло 11 600. Ну то є нормально. І також пишуть обробити дерево.
Друзья, насчет давайте от підкладка, під, як мені пишуть, треба було під маурвадше крутив на різьби, треба було підкладувати гідроізоляцію. Я цього не роблю. Он сарай, де лежить на стінах маурват і стоять бревнишки стропила. Уже 40 год там чи 30, чи 40, ніякої гідроізоляції нема. Все робота колосальна і хорошо. Так само всі старі криші на бані, там, де, де по 20, по 30 год, нічого нікуди не пропадає. І дерево обробляти треба, я не спорю. Ну, у мене дерево, воно оце, а оцей ось брус, він беушний. Його вже, він не то, що сухий, він пересушений. І з ним нічого не случилось. І з ним нічого і не случиться, тому що якби він уже своє, що треба взяв, укріпився, висох, аж пересох. Це ж железнодорожних вагонів, там збирають рамки такі, як щось для транспортування. Це оттуда брус. А нам він якраз підійшов. Мені його хватило вже на всю кришу, на перемички, і так вже хватило на всі короба і на всі двері і вікна. Не так. Так же, що я ще хотів сказати. По коритам я вам показував, як ми будемо робити бак. Давай по баку. Бак, думаю, сюди, бо там в мене вікно. Ось сюди в углу зроблю таку площадку, типу як. Или, ну щось таке, да, отак щось зробимо. Якусь таку ось кинемо перемичку. Я просто, щоб мені не мішало, тут аж буде корито. Щоб перемичка не мішала насипати сюди. Бак буде тут, а воду, розводку зроблю сюди двойну поїлку, на центральну клітку двойну поїлку і на першу клітку двойну поїлку. Запускати будемо перша клітка, ось ця. Саймон, заходь. Ось у нас виходить ця клітка, ось вона. Перша клітка, ось ця, тому що тут води багато понабирало, і тут нижня частина. Вторая ця запускати, а третя та. І так, щоб ванна рівномірно набиралася. Дася, Ася, Боря, радівці. Іди сюди. Іди, іди. Ася хороша. Хороша Ася. Хороша Асюда. Хороша, хороша. Хороша, хороша. Коротше, отакої. Да, бак, скоріше всього, зроблю таку, типу, як. Ну, поставлю його уже стороною до стінки і таку зробимо перемичку, укріпимо, щоб було крепко. Ну, так. І по шахтам, по витяжкам вирішили, що будемо ставити наверх. Ну, зверху, потім вже готово, залазити гуртом, опускати, закріпляти і вирізати вже під неї саме ОСБ. І також багато хто мені пише, Стас, що ти морочиш ото голову за цими кришами, зроби рівно, кинь отак бруски, накрий кришу та й все. Воно проще, дешевше, вигодніше, ну, мало трудозатрат, но душегубка, кашель, болячки у свиней, погано їдять, погано ростуть. І це все можна перечисляти от того, що в сараї душно. Якщо в сараї душно, аміак свині хуже їдять. Свині не такі, якби, різві, не такі веселі, там, ну, все їм нравиться. Це іменно, а така витяжка пірамідкою, воно все витягує, сама, сам потолок високий і сама ще шахта витяжна. От воно витягує, і тут немає цієї душогубки. Вон ми зараз зайдемо в той сарай на щеля, ну, чи хто там знає його. Так от там немає ні душегубки, нічого. Там сухо і зимою, і літом. Потолки сухі, все класно. Тут у мене одне відділення виходить. Ось, якщо ось, допустимо, оце перше відділення. Воно по об'єму таке саме, як в мене на, там на щелях сарай. По квадратним метрам таке саме виходить. Одне відділення. Тобто, виходить, як в мене там я запускаю, там скільки у мене ще? 24, да? Чи 23? Там, оце я можу тут запускати по 24, по 25, по 20 в кожну клітку.
Ну, то есть я так и планирую, что оно будет штук на 75. Ну, а там понятно, по поросятам. Вот если у нас первый выводок только 13 поросят, то запустим сюда только 13. А потом подгадаем, чтобы было, допустим, штук 45-50 на 2 клетки разделы. Ну, то есть вот так якось. Также писали, скільки воно тобі все стоїть. Ну, щоб вважати, треба ж його все закінчити. Ось, допустим, по роботам хлопці просто допомагають. І їм цікаво, вони заберуть свиноматку, почнуть своє, займатися своїм, так сказати, пробувати новий вид діяльності по свиням. Баранів вони вже держать, у них є барашки. І отак. Отак взаємовиручка називається. Їм щось не треба буде купляти, я так дам свиноматку. І мені не треба нічого буде видумувати. Я так просто їх попросив, вони мені допомагають. Так. ОСБ прибиваємо на гвозді і крутимо чорні саморізи. І чорні саморізи, і гвозді. Коротше, все, і те, і те. Ну, багато, коротше, закручуємо, ще й багато прибиваємо. Ну, щоб навірняка нікуди не ділося. Так же думаємо, потім ОСБ покрасимо, щоб мухи його не привели в ужасний вид. Покрасимо його зразу, щоб кожен год, там, чи раз у два года освіжати саме ОСБ. Також по стінам рішили тут дошку катурин, де не зробили. Панельку покрасимо, погрунтуємо, потім покрасимо, так і буде, як у нас там на щелях, нормально. Ну і все, і перегородки кинемо в наші сітки. Корита поваримо, є желізо. Отак, в принципі, ну, недовго осталось, да? Скільки? Там, на моє усмотрення, іменно по криші, ну, ще день, ну, плюс-мінус півтора дня. Так. Та що, ну, витяжки зіб'ємо? Ні, витяжки зіб'ємо, потолок дошить, день витяжки збить установить, другий день профліз покрить, третій день. Не, неділю ще. Неділю ще, який день? Та вони ж зроблять дуже сильно швидко. Ні, ну, швидко, ну, а як, вони швидко тут бігають. Не вспіваємо навіть тут бігати за ним. Так що мінкається швидше. Ну а так дивиться, фермочка хороша буде, так? Угу. Так, сидиш, буває в краю, дивися туди. Ферма хороша, ну, все, подивилися, яка ферма. Вопросів таких там, щоб треба було відповідати, не задавали. По Росаму і Русику я відповів, чого вони так. Ну, все, всі питання закрили. Так що, що, Сань? Гудбай. Саймон. Гудбай, каже. Пока.